На черзі кримінальна хроніка. За останній тиждень міські правоохоронці припинили діяльність кількох незаконних гральних закладів, а також затримали браконьєра. Детально у наступному сюжеті. Правоохоронці зазначають, на заклади грального бізнесу сьогодні надходить чимало скарг від родичів ігроманів. Адже часто у підпільних казино гравці залишають усі сімейні статки. Тож ці заклади перевіряються. За останні два тижні поліцейськими проведено кілька рейдів і викрито діяльність 10 незаконних гральних залів. Вони зачинені, ведуться слідчі дії. На сьогодні всю техніку буде направлено на експертне дослідження за фактом проведених заходів розпочато кримінальне провадження за статтею 203 зі значком 2 надання послуг грального бізнесу. Ми звертаємося до кримінчужан, в кого мається інформація щодо діяльності підпільних казино, гральних закладів, гральних холів або ж квартир, де надаються послуги з грального бізнесу. Дану інформацію просимо надавати на лінію 102 до будь-якого відділення Кременчуцької поліції або ж на електронні адреси поліції як міста, так і області. В подальшому будемо брати санкціоновані заходи для того, щоб заклади, які працюють без будь-яких документів під видом державної лотереї, для того, щоб їх повністю закрити. Водні поліцейські також не сидять без діла. Цього тижня затримано браконьєра. Під час чергового рейду було затримано рибалку-порушника. Ним виявився 51-річний мешканець міста Кременчука, який за допомогою гумового човна та за допомогою риболовецьких сіток вийшов на воду на Дніпродзержинське водосховище та в подальшому наловив понад 25 кілограм риби, завдавши при цьому збитку на суму понад 4 тисячі гривень. Нині порушник дає покази. Розпочато кримінальне провадження, вилучена риба і знаряддя лову.